цього року ми в 10-те проводимо Бандерштат. Само собою, ми перед собою якісь нові виклики поставили. Ці виклики стосуються набагато кращої організації інфраструктури фестивалю. Цього року ми суттєво попрацювали над комфортом перебування людей на фестивалі. Поки що на полі цього всього не видно, якраз завтра, післязавтра це буде робитись. Але цього року буде близько десь 10-15 душів. Цього року будуть пункти підзарядки телефонів. Попрацювали ми над музичною програмою. Цього року в нас 3 сцени на фестивалі буде. В день на фестивалі діятиме Urban Stage. Це сцена, на якій будуть виступати ультраважкі команди. Ближче до вечора стартуватиме головна сцена. По закінченню, відповідно, стартуватиме акустична сцена. Андрій, трошки менше того, писав, що мало там влучання, взагалі мало людей таку зумів купляють. Яка сьогодні ситуація? Ти знаєш, незадовго після того посту купівля квитків з Луцька по статистиці сайту Kassin.ua виросло в 3-4 рази. І Луцьк тепер один з лідерів по продажу квитків. Причин на Бандерштат прийти дуже багато, але я хочу звернутися найперше до лучан. Подібного в Луцьку може більше і не відбуватися, тому що не виключено, що Бандерштат востаннє цього року відбувається безпосередньо в місті Луцьку. Ми не переїдемо з Волині швидше всього, але те, що поїдемо з міста, це на відсотків 90 вже доконаний факт. Тому всіх лучан закликаю, приходьте з дітьми, приходьте з сім'ями, так як ви це зазвичай робите. Цілодобово у вас буде можливість тут відпочивати, слухати гарну музику, їсти, спілкуватися з цікавими людьми. І Луцьк, ми на вас чекаємо, і ми на вас сподіваємося.